Я радий вітати всіх учасників сьогоднішнього круглого столу під час обговорення достатньо важливої і болісної для нас проблеми під назвою децентралізація, а насправді яка стосується реформування системи місцевого самоврядування для перетворення його в самодостатню інституцію українського суспільства. Інтерес обласної ради в цьому реформуванні як ні в кого великий. Ми прекрасно усвідомлюємо, що в совєтські часи, і звертаюсь до панів дипломатів, в принципі, ми всі зі спільного минулого, хтось належав до внутрішньої частини Совєтської імперії, хтось до зовнішньої, і знаємо ту систему, яка функціонувала. І при якій місцеве самоврядування розглядали як п'яте колесо до державного управлінського воза. П'яте, себто не потрібне. До недавнього часу не дуже ситуація і змінювалася. Я наведу декілька анекдотичних прикладів, бо я вже вдруге на посаді голови обласної ради. Так от, десь 7-8 років назад приходить цидулка від якоїсь інституції з Києва, чи то з адміністрації президента, чи то з міністерства, про те, що, якщо не помиляюсь, у Польщі буде відбуватися традиційний європейський форум місцевого самоврядування. На нього, увага, запрошують голову обласної державної адміністрації і в якості супровідної особи може бути голова обласної ради. От вам насправді реальне розуміння місцевого самоврядування. Другий приклад. Тоді при приснопам'ятному режимі, який ми називаємо злочинний, існувала така координаційна інституція, яка називалася Рада регіонального розвитку. Вона і тепер існує, має дещо іншу назву. В одній з таких рад мені довелося отримати слово, зрозуміло, що я виступав з поточними і актуальними для місцевого самоврядування проблемами, власне, з тими, про які ми сьогодні говоримо, і частину яких ми вже вирішили. Виступ був достатньо критичний. На завершення Ради регіонального розвитку Віктор Янукович, хотівши зреагувати на мої критичні зауваження, не зміг нічого іншого знайти, як сказати. Ну, загалом ми нормально ставимося до місцевого самоврядування. Ну, знаєте, та як колись директор заводу ставився до профспілок. Що таке профспілки в часи совєтського режиму, ви розумієте, кишенькова структура. Тому от вам, скажімо, яскраві приклад до того, яке було ставлення до недавнього часу до місцевого самоврядування. Ми це усвідомлюємо і взяли на себе роль такого неофіційного, неформального патронату, як вищий самоврядний орган в області над всією системою місцевого самоврядування. І от вже дві каденції підряд у нас діє, прийнята на сесію обласної ради, програма розвитку місцевого самоврядування, відповідно до якої ми надаємо фінансове сприяння місцевим структурам, правда, на конкурсній основі. Є конкурс проєктів, будь ласка, беріть участь, вигравайте. Кожного року ми на це виділяємо 20, 25, 28 мільйонів гривень. Тому це слідчимо наші місцеві органи самоврядування і до участі в європейських конкурсах та різних міжнародних конкурсах. Надаємо медійну підтримку для виступлення, це дуже важливо значить, коли щось робиться, але ніхто про це не знає. Зрештою, що дуже актуальним є сьогодні для функціонування об'єднаних територіальних громад, розпочали систему навчання кадрів за кошти державного бюджету. Тобто надаємо таку всіляку підтримку. Хоча розуміємо, що цього є замало, і обласна рада собою, очевидно, держави підмінити не може. У нас функціонує при голові обласної ради для координації дій спеціальний дорадчий орган, до яких входять голови районних рад, об'єднаних територіальних громад тощо. Що стосується, тобто ми потребуємо реформування, ми це розуміємо і хочемо цього робити. Що стосується досягнення успіхів, знаєте, я не хочу забирати хліб ні в В'ячеслава Андроновича, ні в Марії Володимирівни, тому що держава здійснює реформування місцевого самоврядування, а не місцеве самоврядування. Тому про успіхи треба говорити їм. У даному випадку ми виступаємо скоріше як об'єкт впливу, а не суб'єкт процесу. І згідно чинного законодавства, не в цьому очевидна вина, чи В'ячеслава Андроновича, чи Марії Володимирівни, я скоріше від народних депутатів, що при реформуванні місцевого самоврядування роль обласної ради зведена до мінімуму. Вона виконує там чисто такі функції, і часто ці функції мають, знову ж таки, вернусь до афоризму, п'ятиколесовий ефект.
коли обласна рада приймає рішення, але на нього київські виконавчі структури не звертають абсолютно жодної уваги. Зокрема, і при створенні об'єднаних територіальних громад. Я не хочу вдаватися в нюанси, чому так все стається, тому що це тут часто причина лежить в специфіці суто нашої національної. Чи нашого національного характеру, чи нашої національної політичної системи. В кожного вона є різна. Просто ми усвідомлюємо, що проблеми є, і їх треба долати. Якщо коротко, чи задоволені ми масштабністю і процесом реформування? Ні. Зокрема, структурністю і системністю. Бо децентралізація не зводиться тільки до реформування адміністративного. Децентралізація повинна супроводжуватися децентралізацією ресурсів. Бо повноваження без ресурсів нічого не вартують. І навпаки, коли є повноваження збільшені, а ресурси такі самі чи зменшені, це дискредитує місцеве самоврядування. Тому поряд з децентралізацією, як, скажімо, розукрупненням громад, треба дати додаткові кошти. Це вже податкова, бюджетна і тому подібна політика. Наразі, я це не раз сказав. Сьогодні об'єднані територіальні громади, яких в районі може бути там 3, 5, 7, залежить від величини району, ділять той самий ресурс, який раніше ділила одна районна рада і одна районна адміністрація. Але попри них ще залишилась і рада, і адміністрація. І коли ми говоримо про дуже актуальне для нас питання дебюрократизації, то насправді ми бюрократизуємо надлишково державну машину. Очевидно, на це треба звернути увагу. Що стосується обласної ради, чи районних рад? Чи можемо ми бути задоволені процесом? Ні. Тому що до сьогоднішнього дня обласні і районні ради позбавлені своїх виконавчих органів. А раз так, то їхня самодостатність зведена до мінімуму. Бо якщо обласна чи районна рада, на відміну від міської, не має виконавчого комітету, як відомо, Кучма це забрав своїм указом без будь-яких зауваг на Конституцію у 1996 році, а потім імплементував до Конституції, ну тоді обласна районна рада нічого не вартує, бо є виконавчий орган, який оперує всіма ресурсами. Виконавчий орган при повазі до моїх візаві, які поряд сідають зі мною, при всій повазі, напряму підпорядкований не обласній чи районній раді, ну, районна чи обласна адміністрація, а Кабінету міністрів і адміністрації президента України. І якщо політичні розклади, регіональні і столичні, не співпадають, це вносить деструктив і дисбаланс у функціонування системи місцевої влади. Тоді проблема вже полягає в тому, наскільки компромісно вміють себе вести місцеві очільники і лідери. Але так не має бути. Система має функціонувати автоматично і не залежати від суб'єктивних характеристик чиновників, які у ній працюють. Тому я повторюю, ми на сьогоднішній день говоримо, ми за реформування, ми вважаємо, що повернення назад не може бути, але ми говоримо за поглиблення і розширення тої реформи, яку назвали децентралізацією, а насправді яка має називатися реформою місцевого самоврядування. І її ціллю має бути самодостатня система місцевого самоврядування. Бо саме вона є індикатором справжньої, а не декларативної демократії. Що ми потребуємо від наших друзів, а зокрема від закордонних друзів? Ми потребуємо від вас обміну досвіду. Бо кожен має свій досвід. І цей досвід опирається, знову ж таки, на національні особливості, ментальність і культуру. І, як відомо, експортовані зразки, будь-які, в тому числі і демократії, не працюють. Тому ми не збираємося механічно переносити той досвід, з яким ви будете з нами ділитися. Але ми хочемо його знати, щоб опрацювати його і креативно апробувати до наших національних умов. При цьому усвідомлюємо, що людські творіння, творіння людських рух не можуть бути безпомилковими. Вони апріорі є не самодостатні, є недосконалими. Але те, що людина створила, людина може поміняти. Тому з уваги на все це ми хочемо поглиблення і зміни у реформах місцевого самоврядування, пришвидшення темпів і розширення спектру.